цьому ми закінчимо. З вами був гурт «Згадай своє небо». З вами був бас-гітара і перкусія Славік, Роман на скрипці, досить віртуозно людина грає. Ірина Грошева – це цікава, пристрасна людина, багато чому талановита. Ось перкусії і танці, так? Ну і Олександр Хмельовський, я просто дещо так пишу і от і граю на гітарі. Що, бажаємо вам позитивно дивитися на світ, читати добрі книжки, дивитися кіно, зокрема «Ігру престолів», хто ще не бачив. П'ятий сезон вже вийшов. Ну і гарного часопроведення вам. Якщо комусь цікаво візитки, можете підійти взяти, подивитися в інтернеті чи послухати аудіо. Це все можна послухати безкоштовно в інтернеті.